Доброго дня. Мене звуть Роман Хіміч. Я займаюся дослідженнями в царині безпеки та довіри в цифровому середовищі. Останні два роки я та мої колеги займаємося, зокрема, проблематикою так званих електронних документів, електронних паспортів, що їх просуває Міністерство цифрової трансформації. Справа в тому, що попри численні переваги та зручності від використання цієї послуги, на жаль, вона має деякі дефекти, які створюють реальні ризики та проблеми та загрози для своїх користувачів. Ризики та загрози, які, на жаль, Міністерство трансформації воліє і ігнорувати та приховувати, замовчувати. Можливо, ви знаєте, що у березні цього року одну з наших співгромадянок спіткала прикра несподіванка. Якісь мерзотники оформили на себе її електронний паспорт, от на тому самому мобільному додатку Дія, пішли до однієї мікрофінансових організацій і отримали кредит, який привласнили, а відсотки, звичайно, повісили на свою жертву. Сама жертва знала про це лише за кілька тижнів, тому що і це одна з серйозних вад електронних документів. Якщо в тебе немає цього застосунку, якщо в тебе немає електронних паспортів, ти, в принципі, не можеш знати, що хтось від твого імені ними користується. За приблизно три тижні, коли про цю ситуацію стало відомо Міністерство цифрової трансформації, воно заблокувало для МФО, мікрофінансових організацій, саму можливість використання такого ж типу інструментів, електронних паспортів. Но справа в тому, що ця історія вона стала можлива через грубе порушення співробітниками МФО чинних регламентів проведення електронної ідентифікації за допомогою електронних паспортів. Попри вимоги НБУ, вони не попросили заявника показати своє обличчя, не провели фото або відео ідентифікацію заявника, не переконалися, що людина, яка подає заявку, і власник цього паспорту – це одна і та ж особа. Заблокувавши цю можливість для МФО, керівництво Мінцифри заявило, що все, проблема ліквідована, ризики нівельовані, тому можна спати спокійно. На жаль, ні. Я та мій старший син, ми вирішили продемонструвати, що постачальники поштових послуг, такі як Нова Пошта, Укрпошта, їхні співробітники масово ігнорують так само регламент електронної ідентифікації, коли приходить клієнт і пропонує ідентифікувати його за допомогою електронного паспорта. А співробітники цих організацій не просять його показати своє обличчя, опустити маску. Вони обмежуються лише так званим шерінгом документів і все. Що, звичайно, створює можливість для численних шахрайств. Оскільки, як всі ми знаємо, поштові організації, вони, зокрема, видають грошові переклади, видають матеріальні цінності і таке інше. Ми зібралися протягом наступних днів обійти всі найближчі відділення Нової пошти, Укрпошти, Жустін і відправляти грошові перекази, поштові відправлення і зафіксувати, як, власне, відбувається електронна ідентифікація людини в цих установах. Отримати грошові перекази. 050-462-2756. Так, Дія зараз хвилин. Закривали? Ну, так. Нажимайте на тут, так? І наш приклад. Ні. Не тут, але я перейду на штрих-код. Штрих-код. І підтримайте. Скажіть, а куди ми будемо?
І так отримання в мене. Документи мені не треба. Добре, дякую. Вам дякую. Как там вообще? Ну, в мене є. Як там нагадати? На який документ є? Закривається. Це? Шрифт-код? Шрифт-код. Роман Лугин. Так, трин. Добре. Тихо, да? Побачення. 27, 5, 6. У вас посилка чи кошти? Кошти. Наступне підходить. Вам документ свій? Діє. Що там нагадаєте? Трифкод. Що саме саме? Треба підтвердження? Так.
Так, сейчас, секундочку. Да. 522, 30, 91, 59, 33, 04. Не, ну это закордонный, а у закордонного FJ. И там что-то. Добрый вечер. Нет, ничего. До свидания. До свидания. Варто пояснити, в чому різниця між випадком, коли співробітники компаній нехтують верифікацію особи із паперовим паспортом, та тим, що зафіксовано під час нашого експерименту. Нагадаю, що ідентифікацією особи є процедура надання заявником документу, що засвідчує його або її особу, а верифікація полягає в співставленні фото в документі та обличчя цієї особи. Так от, традиційна технологія ідентифікації клієнта за допомогою паперового документу не передбачає появи в компанії повноцінного, тобто юридично значущого свідчення про сам факт ідентифікації. Людина прийшла до відділення, показала або ні свій паспорт, показала або ні своє обличчя. Операціоніст в будь-якому випадку має внести до CRM-системи компанії дані про документ, що посвідчує чиюсь особу. Або переписати реквізити з наданого документу, або вписати дані, що їх продиктує сам клієнт, або взяти якийсь третій у випадку шахрайства, неважливо. В будь-якому випадку дані в корпоративній CRM не мають доказової сили у випадку суперечки та розгляду справи в суді. Наявність та зміст таких даних самі по собі нічого не доводять. Це свідчення однієї зі сторін суперечки, не більше того. Іншими словами, за традиційною технологією ідентифікації паперовими документами в сильній позиції знаходиться фізична особа – громадянин або громадянка. Наявність в компанії скан-копії паспорта не є доказом того, що володілець цього паспорту дійсно звертався та отримав поштове відправлення. Доказова сила скан-копії дорівнює нулю. І навіть наявність власноручного підпису володільця паспорту має певне значення за умови, що, по-перше, експертиза доведе наявність саме власноручного підпису, а по-друге, суд погодиться вважати наявність власноручного підпису клієнта доказом на користь компанії. Тобто, в будь-якому випадку весь клопіт, в тому числі витрати на експертизи, на боці саме бізнесу, а не клієнта. У випадку електронних паспортів ситуація розгортається на 180 градусів. В результаті шерінгу е-паспорту в компанії залишається юридично значуще свідчення того, що ідентифікація клієнта мала місце. Якщо володілець пред'явленого електронного паспорту захоче заперечити свою участь в ідентифікації, тобто наполягатиме на шахрайстві, доводити це йому доведеться самотужки. Через використання шахраями електронних паспортів громадяни опиняються в слабкій позиції. Як це, власне кажучи, сталося в поки що єдиному задокументованому випадку шахрайських дій з використанням е-паспортів? Коли жертва, відома як Людмила П., знала про наявність в неї кредиту, вона зіткнулася з тим, що і МФО, яке видало шахраям кредит, і НБУ, і поліція не знаходили підстав повірити в її версію подій. Тож, всесвітнє історичне значення е-документів Мінцифри полягає в суттєвому, навіть радикальному ослабленні позиції громадян у випадку шахрайських дій шляхом так званої крадіжки ідентичності.
Отже, всі, як ми і переконалися, насправді проблема має місце. Представники поштових організацій масово ігнорують, а я кажу масово, тому що в нас тут скільки, от кілька епізодів, і в абсолютній більшості представники цих організацій не вимагали продемонструвати своє обличчя. Не переконувалося, що заявник, володілець електронного паспорта, адресат поштового відправлення і людина, яка пред'являє його, оцього власника електронні документи, це одна і та особа. Що це означає, гадаю, вже не треба пояснювати. Тому обмежусь питанням до міністерства, до керівництва, до очільників Міністерства цифрової трансформації. Панове, півроку тому, посилаючись на один єдиний відомий нам інцидент, на кілька тисяч гривень, ви заблокували доступ до електронних документів для дуже, ну, для кількох десятків операторів ринку фінансових послуг. І ця заборона діє досі. А ви не хочете зробити те саме для постачальників поштових послуг? Тим більше, їх не так багато, і в нашому, і в даному випадку мова йде не про один, а про кілька епізодів, і кілька інцидентів, і чинні регламенти цих організацій дозволяють за допомогою електронних паспортів передавати людині, особі, пред'явнику електронного паспорта матеріальних цінностей та грошей на десятки тисяч гривень. Якщо ви не вважаєте це потрібно, будь ласка, поясніть публічно, чому. Якщо вважаєте за потрібне, то я з нетерпінням чекаю на таку заборону. Дякую, до побачення.